Вітаю вас на каналі «Світ казок». Микола Носов, пригоди Незнайка і його товаришів. Частина п'ята. Розділ 25. Кульку лікують. Після втечі Бурчуна і Пілюльки весь персонал лікарні те й робив, що лікував свого єдиного хворого – Кульку. Відчувши, що до нього прикована увага всього колективу лікарні, Кулька став страшенно вердувати. То він вимагав, щоб йому на обід варили суп із цукерок і кашу з мармеладу, то замовляв котлети із суниць з грибним соусом, хоч усім відомо, що таких котлет не буває. То наказував принести яблучного п'юре, а як приносили яблучне п'юре, він казав, що просив грушевого квасу. Коли ж приносили квас, він говорив, що від квасу несе цибулею, або ще щось видумував. Усі нянечки з ніг збилися, потураючи його примхам. Вони казали, що в них споконвіку не було такого хворого, що це суща кара, а не хворий, і щоб він уже швидше видужав або що. Кожного ранку Кулька посилав котрусь із нянечок шукати по місту собаку Бульку. А коли втомлена нянечка поверталась в лікарню, сподіваючись, що він уже забув про свого собаку, Кулька неодмінно питав. «Ну, знайшла?» «Та його ніде нема». «Так ти, мабуть, і не шукала». «От слово честі, всі вулиці обійшла». «А чому я не чув, як ти кликала собаку? Йди, ну, ще пошукай». Бідна нянечка виходила за ворота і, не знаючи, куди їй податися, кричала – «Булька, Булька, щоб ти пропав!» Вона знала, що її крик справді не поможе, але виконувала вимогу Кульки, бо вважала, що це заспокоює хворого. Другу нянечку Кулька посилав дивитися, що роблять малюки, і доповідати йому тричі на день – вранці, в обід і ввечері. Третю нянечку він примушував розповідати йому зранку до вечора казки. І якщо казки були нецікаві, він виганяв її і вимагав, щоб прислала таку нянечку, яка знає кращі казки. Кулька страшенно сердився, якщо ніхто з товаришів не приходив до нього. А коли хтось приходив, він виганяв і говорив, що йому заважають слухати казки. Медуниця бачила, що характер у хворого з кожним днем псується. І казала, що він тепер у 20 разів гірший, ніж Бурчун і Пілюлька разом узяті. Допомогти хворому могла тільки виписка з лікарні, але в нього ще боліла нога. Крім того, Кулька сам собі нашкодив. Якось уранці йому здалося, що нога вже не болить. Він зіскочив з ліжка і побіг по палаті. Але не пробіг і 10 кроків, як нога підвернулась і Кулька впав. Бідолаху перенесли на руках у ліжко. Одразу нога опухла, а ввечері підскочила температура. Медуниця цілу ніч просиділа біля його ліжка, не стуляючи очей. Завдяки її турботам опухлість спала, але цей випадок дався в знаки. Лікування ноги затягнулося. Нарешті хворому дозволили потрошку вставати з ліжка. Спираючись рукою на милицю і тримаючись за стіни, Кулька потихеньку шкандибав по палаті і так учився ходити. Потім йому дозволили на годину виходити у двір прогулюватися з нянечкою навколо лікарні. Від цих прогулянок характер хворого покращив. Він не так уже лютував, як раніше. Проте, коли надходив час повертатись у палату, Кулька сердився, кричав «Не піду!» і відмахувався від нянечки милицею. Доводилося хапати хворого на оберемок і силоміць класти в ліжко. Завдяки цим крутим заходам лікування пішло успішніше. І незабаром Кульці оголосили, що через день його випишуть із лікарні. Малюки й малючки з радістю почули цю добру звістку. На другий день усе населення зібралося біля входу в лікарню. Усі вітали Кульку з одужанням, піднесли йому квіти, а він сказав. «Ось ми і зібралися всі. Нема ще тільки Знайка та мого Бульки». «Ну, нічого», – втішали його малючки. «Може, і Знайко ваш знайдеться, і Булька відшукається». «Як же вони самі знайдуться?» – відповів Кулька. «Треба їх шукати». «Справді», – сказав Незнайко, – «доведеться шукати цього дурненького Знайка, а то десь пропаде без нас». «Чому ж він дурненький?» – заперечив лікар Пілюлька.
«Певна річ, дурненький, і боягуз до того», – відповів Незнайко. «І зовсім не боягуз», – почав було Борчун. Але Незнайко перебив його. «А ти мовчи! Хто тут за головного, ти чи я? Чи, може, ти знову хочеш у лікарню?» Почувши про лікарню, Борчун замовк. Сніжинка сказала: «Ми призначили на неділю бал з нагоди одужання усіх хворих, а потім ви можете йти шукати свого дурненького Знайка. А коли знайдете його, ми влаштуємо ще один бал. Це навіть чудово буде!» «Чудово, чудово!» – зраділи всі. Невідомо, що більше втішало – те, що розшукають Знайка, чи те, що можна буде влаштувати з цієї нагоди ще один бал. Це питання досі не вияснене. Робота по збору фруктів закінчилася, усі підвали було набито яблуками, грушами, сливами, а на деревах ще лишилося багато спілих плодів. Вирішено було подарувати їх зміївським малюкам. Почалася підготовка до балу. Частина населення розчищала зарослий травою круглий танцювальний майданчик. Друга частина робила лавочки і ставила їх довкола майданчика. Поспішайко, Мовчун і Цвяшок, озброївшись сокирами, будували біля майданчика двоповерхову альтанку для оркестру. Інші малюки будували ядки для газованої води, морозива і інших ласощів. Робота йшла під музику, бо гусля відібрав 10 найкращих арфісток і створив оркестр. Вони тут і проводили репетиції. Хоч це дивно, але навіть Свяшок працював з захопленням. Він виконував усе, що йому доручали, і не витворяв ніяких фокусів. Він наче переродився. «Як це добре з вашого боку, що ви допомагаєте нам», – говорила йому Киценька. «А чому й не помогти?» – відповідав Свяшок. «Коли вже треба, то я хоч довбешку розіб'ю, а зроблю». «Все ви робите так старанно, що просто приємно дивитися», – говорила Ластівенька. «Ви, очевидно, любите працювати?» «Дуже люблю», – зізнався Цвяшок. «Я завжди люблю щось робити, а коли нема чого робити, я не знаю, що робити, і починаю таке робити, що зовсім не слід робити. З цього виходять дурниці, і за це мені часто влітає». Цвяшок голосно шморгнув носом і провів по ньому кулаком. «А що це значить, влітає?» «Ну, трепанація». «А що значить трепанація?» «Ну, просто лупцюють». «Ой, бідний!» – зітхнула Киценька. «А ви краще не робіть того, чого не слід робити. Краще до нас приходьте. У нас завжди знайдеться для вас якась робота. Паркан полагодити, розбиту шибку вставити». «Добре», – згодився Цвяшок. «А на бал до нас прийдете?» «А можна». «Чому не можна? Тільки вмийтесь як слід, гарненько причешіться і приходьте. Ми запрошуємо вас». «Гаразд, я прийду, спасибі». Киценці дуже сподобалось, що Цвяшок так чемно розмовляв і навіть сказав «спасибі». Вона аж спалахнула від задоволення і, відійшовши з Ластівенькою, вбік шепнула: «Його зовсім не важко перевиховати». «Його треба частіше хвалити», відповіла Ластівенька. «Це йому корисно. Завжди, як тільки він набешкетує, треба насваритися. А коли зробить щось хороше, треба похвалити. Тоді він буде старатися робити тільки хороше, щоб похвалили ще раз. Крім того, слід прищепити йому гарні манери, а то він страшенно носом шморгає». «У нього й мова дуже засмічена», підхопила Киценька. «Що це за слова такі? Довбешка, дурниці, влітає? Треба буде попрацювати над його мовою і поступово відучити від негарних слів». А Цвяшок, задоволений тим, що його похвалили, ще завзятіше почав працювати. Що не кажіть, кожному подобається, коли його хвалять. Розділ 26. Повернення Цвяшка. Після того, як Цвяшок не прийшов додому, ніхто з жителів Зміївки не наважувався вибратись у зелене місто. Пішла чутка, що стоголовий дракон скоро поїсть усіх малючок, а потім приповзе у Зміївку і жертиме малюків. Час минав, але дракон не появлявся, а замість нього одного прекрасного ранку у Зміївці –
з'явився зовсім незнайомий коротулька. Він розповів, що летів на повітряній кулі разом із своїми товаришами і вистрибнув з парашутом, коли куля почала падати. Він приземлився у густому лісі і блукав по хащах і полях, розшукуючи своїх друзів, які полетіли далі на повітряній кулі. Найкмітливіші слухачі, напевне, вже вгадали, що цей незнайомий малюк був не хто інший, як Знайко. Замість того, щоб спокійнісінько повернутися додому, Знайко вирішив розшукати своїх друзів. Жителі Зміївки розповіли йому, що в Зеленому місті декілька днів тому з'явилися малюки, які теж летіли на повітряній кулі і розбилися. Двоє з них приходили в Зміївку по паяльник, а тоді поїхали назад у Зелене місто разом з водієм Бубликом. Знайко почав розпитувати про цих двох малюків. Коли йому описали їх і сказали, що обидва були в шкіряних куртках, він одразу здогадався, що це були Гвинтик і Шпунтик. Письменник Медикайло, який теж був тут із своїм бурмотографом і чув цю розмову, підтвердив, що малюків справді звали Гвинтик і Шпунтик. Знайко дуже зрадів. Він сказав, що зараз же піде в Зелене місто і просив показати йому туди дорогу. Почувши це, жителі засмутились і сказали, що в Зелене місто йти не можна, бо там оселився стоголовий дракон, який пожирає малючок, не кажучи вже про малюків. «Щось я ні разу в житті не зустрічав стоголових драконів», – недовірливо посміхнувся Знайко. «Що ви замахали на нього руками? А бублика нашого хто з'їв? Уже скільки днів минуло, як він повіз у Зелене місто Гвинтика і Шпунтика, та так і не повернувся». «А шурупчика хто зжер?» – запитали коротульки. «Він теж поїхав у Зелене місто за бубликом і теж не повернувся. А який чудовий механік був, усе вмів робити». «А цвяшка хто злопав?» – наполягали зміївчани. «Ну цього хоч не шкода, бо, як сказати по правді, поганий коротулька був. Проте мусив же хтось його з'їсти». Знайко замислився, потім сказав: «Науці нічого не відомо про стоголових драконів, отже їх нема». Митикайло сказав: «Але науці нічого не відомо про те, що драконів не існує, отже вони можуть існувати. Коли вже про це говорять, то, мабуть, щось таке є». «Про Бабу Ягу теж говорять», – відповів Знайко. «По-вашому, виходить, що Баби Яги нема?» «Звичайно, нема». «Оближте ці казки». «Це не казки, це Баба Яга казки». Знайко твердо вирішив іти в Зелене місто. І хоч як жителі відмовляли його, він усе-таки стояв на своєму. «Нічого не вдієш». Зміївчани нагодували Знайка, потім вивели на околицю і показали дорогу в Зелене місто. Всі вважали, що він іде на неминучу загибель, і, втираючи сльози, прощалися з ним. У цей час далеко на шляху знялася хмара. Вона швидко наближалася і збільшувалась. Коротульки дриминули в розсип, поховалися в будинок і визирали з вікон. Усі думали, що це біжить стоголовий дракон. Тільки Знайко не злякався і зостався на вулиці. Незабаром усі побачили, що до міста наближаються один за одним три автомобілі. Це вони збили куряву на шляху. На передній машині лежало велике червонобоке яблуко, на другій – спіла груша, а на третій машині вмістилося аж 5 слив. Порівнявшись із Знайком, машини зупинились, із них вилізли бублик, шурупчик і цвяшок. Побачивши це, малюки повибігали з будинків, стали обнімати бублика, шурупчика і навіть цвяшка. Всі розпитували про дракона, а як почули, що ніякого дракона нема і ніколи не було, то страшенно здивувалися. «Де ж ви пропадали так довго?» – питали всі. «Ми збирали фрукти», – відповів цвяшок. Ця відповідь викликала в усіх посмішку. «Інші, може, й збирали, а ти, напевно, весь час по парканах лазив та вікна бив», – глузливо мовив Митикайло. «А от і ні», – образився цвяшок. «Я теж працював, я, ну як вам сказати, перевиховався, от». Бублик і шурупчик підтвердили, що цвяшок справді перевиховався,
що малючки були дуже задоволені його роботою і подарували за це жителям Зміївки багато яблук, груш і слив. Малюки зраділи, бо дуже любили фрукти. Бублик, дізнавшись, що Знайко хоче йти в Зелене місто, згодився відвезти його на своїй машині, і незабаром вони поїхали. Жителі Зміївки ходили вулицями міста і раділи, що нема дракона, що знайшлися Бублик і Шурупчик, а найбільше тому, що Цвяшок перевиховався. Деякі, правда, не вірили в це перевиховання, підозріло стежили за ним, побоюючись, щоб він знову не почав бити шибки. Згодом Цвяшка побачили на річці. Він сидів на березі, в самих трусиках і прав свій одяг. «Чого це тобі раптом спало на думку одяг прати?» – спитали його. «Завтра піду на бал», – сказав Цвяшок. «Для цього треба одягтися у чисто і причесатися». «Хіба в малючок буде бал?» «Буде. Бублик і Шурупчик теж поїдуть. Їх теж запросили». «Ти хочеш сказати, що й тебе запросили?» – недовірливо спитали малюки. «А то як? Певна річ запросили». «Ну-ну», – покрутили головами малюки. «Якщо малючки запросили його на бал, то він справді перевиховався. Хто б міг подумати?» Розділ 27. Несподівана зустріч. Підготовка до балу була в повному розпалі. Альтанка для оркестру і ядки навколо танцювального майданчика вже були збудовані. Тюбик розмальовував альтанку різними химерними візерунками, а інші малюки фарбували ядки в усі кольори веселки. Малючки прикрашали майданчик квітами, барвистими ліхтариками і прапорцями. Незнайко гасав то туди, то сюди і командував, як сам знав. Йому здавалося, що робота йде надто повільно. Він кричав, метушився і тільки заважав іншим. На щастя, кожен і без нього знав, що треба робити. Хтось придумав поставити навколо майданчика лавочки, але не було дощок. Незнайко був у розпачі. «Ех!» – кричав він. «Не могли ще трохи дощок привезти, а тепер усі машини поїхали в Зміївку. Ану, давай ламати ядку, ми з неї лавочок наробимо». «Правильно!» – закричав якось Будько і кинувся з сокирою до найближчої ядки. «Ти що?» – сказав Тюбик. «Будували, будували, фарбували, фарбували, а тепер ламати?» «Не твоє діло!» – кричав якось Будько. «Нам лавочки потрібні». «Але не можна ж одне будувати, а друге ламати!» «А ти чого тут командуєш?» – розкричався Незнайко. «Хто в нас за головного, ти чи я? Сказано ламати, то й ламати!» Невідомо, чим би закінчилася ця суперечка, але тут з'явилася машина. «Бублик приїхав!» – закричали всі радісно. «Тепер привеземо дощок і не доведеться ядку ламати!» Машина під'їхала, з кабіни виліз Бублик, а за ним ще один коротулька. Всі аж роти пороззявляли від подиву. «Матінко рідна, та це ж Знайко!» – закричав лікар Пілюлька. «Знайко приїхав!» – заверещав Забудько. Малюки в одну мить обступили Знайка, кинулись обнімати його і цілувати. «Нарешті ми тебе знайшли!» – сказали вони. «Як це ви мене знайшли?» – посміхнувся Знайко. «По-моєму, це я вас знайшов!» «Так, так, правильно, ти нас знайшов, але ми думали, що ти нас зовсім покинув». «Я вас покинув?» – знову здивувався Знайко. «По-моєму, це ви мене покинули». «Ти ж вистрибнув з парашутом, а ми залишились», – відповів Пончик. «А чого ви залишились? Я ж дав команду всім стрибати. Треба було стрибати слідом за мною, тому що ця куля не могла вже довго літати, а ви, напевно, полякалися». «Так, так, полякалися», – закивали всі головами. «Звичайно, полякалися», – сказав Незнайко. «Побоялися стрибати. Цікаво було б вияснити, хто перший злякався». «Хто?» – запитав Либонько. «Ти перший, Либоні, злякався». «Я?» – здивувався Незнайко. «Звичайно, ти!» – закричали всі. «Хто казав, що не треба стрибати? Хіба не ти?» «Ну, я», – погодився Незнайко. «А навіщо ви мене послухались?» «Правильно!» – усміхнувся Знайко. «Знайшли кого слухатись, наче ви не знаєте, що Незнайко осел». «От тобі й маєш!» –
розвів Незнайко руками. Тепер виходить, що я осел. І боягуз, додав Сиропчик. До того ще й брехунець, підхопив Пончик. А коли це я брехав? Здивувався Незнайко. А хто казав, що ти кулю придумав? Запитав Пончик. Що ти, замахав Незнайко руками. Ніякої кулі я не придумував. Це Знайко придумав кулю. А хто казав, наче ти в нас за головного? Напосідав на Незнайка Сиропчик. То який я головний? Я так собі просто, ну просто собі нічого, виправдовувався Незнайко. А ми тепер на тебе просто тьху, тепер у нас Знайко за головного, кричав Сиропчик. Усі малючки, які чули цю суперечку, почали дуже сміятися. Вони побачили, що Незнайко звичайнісінький хвалько. Галочка і Кубушка побігли і одразу всім розповіли, що Незнайко виявився брехуном і що кулю продумав зовсім не він, а Знайко. Синьочка підійшла до Незнайка і з презирством сказала: «Ви навіщо нас обманювали? Ми вам вірили, думали, що ви справді розумний, чесний і сміливий. А виходить, ви просто жалюгідний обманщик і нікчемний боягуз». Вона з погордою відвернулася від Незнайка і підійшла до Знайка, якого обступив натовп малючок. Усім було цікаво подивитися на нього і послухати, що він розповідав. «Скажіть, а це правда, що коли летиш на повітряній кулі, то земля внизу здається не більшою від пирога?» – спитала Білочка. «Ні, це неправда», – відповів Знайко. «Земля дуже велика, і скільки не піднімайся на повітряній кулі, вона здається ще більшою, бо згори відкривається широкий краєвид». «А скажіть, будь ласка, це правда, що хмари дуже тверді, і вам під час польоту доводилось розрубувати їх сокирою?» – спитала Синьочка. «Теж неправда», – відповів Знайко. «Хмари м'які, як повітря, тому що вони утворилися з туману, і їх зовсім не треба розрубувати сокирою». Малючки розпитували Знайка, чи правда, що повітряна куля може літати догори ногами, чи правда, що повітряні кулі надувають парою, чи правда, що під час польоту кулі мороз був 1000 градусів і 1/10. Знайко відповів, що все це вигадки, і спитав: «Хто це вам наговорив таких дурниць?» «Це не Знайко», – відповіла Зайнька і засміялася. Усі глянули на Незнайка і зареготали. Незнайко почервонів від сорому і ладен був провалитися крізь землю. Він утік і сховався у заростях кульбаби. «Сидітиме в кульбабі, а потім вони забудуть про цю історію, і я вилізу», – вирішив Незнайко. Знайкові дуже хотілося оглянути зелене місто. Синьочка, Сніжинка та інші малючки пішли з ним показати йому визначні місця. Знайко уважно оглянув міст через річку, потім водопровід з тростини. Він дуже зацікавився побудовою водопроводу і фонтанів. Малючки докладно розповіли йому, як побудовано водопровід і як треба робити фонтани, щоб вода била вгору, а не вниз. Знайкові сподобалося, що малючок скрізь був зразковий порядок і цілковита чистота. Він похвалив їх за те, що вони навіть тротуари застеляли постілками. Малючки зраділи і запросили Знайка в будинки, щоб він побачив, як обладнані їхні квартири. В будинках теж було гарно і чисто, як і на дворі. В одній квартирі Знайко побачив шафу з книгами і сказав, що коли повернеться додому, то й собі зробить книжкову шафу. «Хіба у вас нема книжкової шафи?» – запитали малючки. «Нема», – зізнався Знайко. «А де ж ви книги зберігаєте?» Знайко тільки рукою махнув. Йому соромно було зізнатися, що в нього книжки лежали на столі, а то й під столом, і навіть під ліжком. Знайка певна річ цікавили й кавуни. Малючки розповіли йому про соломку, і Знайкові захотілося познайомитися з нею. Малючки розшукали соломку і познайомили її з Знайком. Знайко розпитував її про все, що його цікавило. Соломка розповіла йому про свою роботу по вирощуванню фруктів і овочів. Знайко слухав дуже уважно і навіть занотував дещо у свій записник. «Оце розумний малюк!» – хвалили його малючки. «Одразу видно, що любить дечого повчитися». А в Незнайка, звичайно, забракло терпіння сидіти в заростях кульбаби.
Час від часу він вилазив звідти, і тоді йому було не переливки. Малючки зовсім не звертали на нього уваги, ніби його не існувало, а малюки просто не давали йому проходу. «Незнайко, брехун!» – кричали вони. «Незнайко, хвалько! Незнайко, боягуз!» «Ні, видно, ще не забули!» – сумом думав Незнайко і тікав назад у кульбаби. Через деякий час він знову вилазив, і все повторювалося спочатку. Зрештою він сказав: «Не буду більше вилазити. Треба бути твердим. Буду твердо сидіти тут, хоч цілу добу. Вилізу тоді, як бал почнеться». Розділ 28. Примирення. На другий день відбувся бал, якого всі так нетерпляче чекали. Довкола танцювального майданчика красувалися мальовничі ядки. Вони виблискували яскравими фарбами, неначе писанки. Над майданчиком були напнуті мотузочки, на яких погойдувались барвисті ліхтарики і прапорці. Прапорцями і ліхтариками були прикрашені всі навколишні дерева. Кожна деревина була схожа на новорічну ялинку. На другому поверсі альтанки, що була прикрашена квітами, розмістився оркестр з 10 малючок. Кожна малючка грала на арфі. Тут були зовсім малесенькі арфи, і їх доводилося тримати на руках. Були арфи більші, які тримали на колінах. Були й великі арфи, які стояли на підставці, а одна арфа була просто велетенська. Щоб грати на ній, треба було вилазити на драбинку. Ще задовго до балу навколо танцювального майданчика зібралися всі і чекали гостей із Зміївки. Першим приїхав Цвяшок. Він був у чистенькій сорочці, умитий, причесаний. Правда, один вихрик на самій маківці ще стирчав, як гребінець у півника. Але все-таки було видно, що Цвяшок добре попрацював над своїм чубом. «Ось тепер ви хороший малюк», – сказала йому киценька. «Вам, напевно, самому приємно бути таким чепурним і чистеньким». «А вже ж», – відповів Цвяшок, обсмикуючи на собі сорочку. Слідом за Цвяшком приїхали Бублик Шурупчиком, а за ними стали прибувати й інші жителі Зміївки. Хоч їх ніхто не запрошував, але кожен з них говорив, що приїхав подякувати малючкам за фрукти, і тут же отримував запрошення на бал. А Незнайко й справді просидів у кульбабі аж до початку балу. По правді кажучи, він більше лежав, ніж сидів, тобто простіше спав, але як тільки побачив, що малюки збираються, виліз і почимчикував до майданчика. Малюки побачили його і стали кричати: «А, брехунець, і ти прийшов! Ану розкажи, як ти догори ногами летів! Ану розкажи, як ти хмару замість киселю з'їв!» – закричав, підскочивши до нього Пончик. Незнайко страшенно образився. Він повернувся і пішов, куди очі бачать. Малюки щось кричали услід і сміялись, але він навіть не чув. Не розбираючи дороги, Незнайко забрів аж на край міста, наткнувся на паркан і набив собі на лоб бігулю. Зупинившись, глянув на паркан і побачив напис: «Незнайко, дурень». «Ну ось», – сказав Незнайко, – «уже про мене починають на парканах писати». Йому стало жаль себе, так жаль, що й сказати годі. Він притулився до паркана лобом, і сльози потекли з його очей. «Ой, який я нещасний», – прошепотів він. «Усі тепер з мене сміються, усі зневажають». «І ніхто на світі не любить мене!» Він довго стояв, тулячись лобом до паркана, а сльози лились і ніяк не могли зупинитися. Раптом він відчув, що його взяв хтось за плече, і чийсь лагідний голос промовив: «Не плачте, Незнайку!» Він повернувся і побачив синьочку. «Не треба плакати!» – повторила вона. Незнайко відвернувся від неї, ухопився руками за паркан і заревів ще дужче. Синьочка мовчки погладила його по плечу рукою. Незнайко труснув плечем, намагаючись скинути її руку, і навіть дригнув ногою. «Ну не треба бути таким злим», – лагідно заговорила вона. «Ви ж добрий, хороший малюк. Вам хотілося показати себе кращим,
тому ви й хвастались, і обдурювали нас. Але більше ви не будете робити так, правда? Не будете?» Незнайко мовчав. «Скажіть, що не будете. Ви ж хороший». «Ні, я поганий». «Але бувають гірші за вас». «Ні, я найгірший». «Неправда. Цвяшок був ще гірший за вас. Ви ніколи не робили таких капустей, що їх дозволяв собі Цвяшок. А бачите, він виправився. Отже, якщо ви захочете, то теж зможете стати кращим. Скажіть, що більше не будете так робити і починайте нове життя. Про старе більше не будемо згадувати». «Ну, не буду», – похмуро буркнув Незнайко. «Ось бачите, як добре», – зраділа синьочка. «Тепер ви постарайтеся бути чесним, сміливим і розумним. Будете робити все по-хорошому, і не потрібно буде вигадувати всілякі небилиці, щоб здаватися кращим. Правда?» «Правда», – відповів Незнайко. Він сумно поглянув на синьочку і всміхнувся крізь сльози. Синьочка взяла його за руку. «Ходімо туди, де всі». Вони підійшли до танцювального майданчика. Пончик побачив, що Незнайко повертається із синьочкою, і зарепетував на всю горлянку. «Незнайко брехун, Незнайко осел». «Розкажи, як ти хмару проковтнув», – закричав Сиропчик. «Соромтеся, малюки», – вигукнула синьочка. «Навіщо ви його дражните?» «А навіщо він нас обманював?» – сказав Пончик. «Хіба він вас обманював?» – здивувалася синьочка. «Він обманював нас, а ви мовчали, отже були з ним заодно». «Ви ані трохи не кращі за нього», – вигукнула Сніжинка. «Ви ж знали, що він бреше і хвастає. Але ніхто не зупинив його, ніхто не сказав йому, що це погано. Чим же ви кращі?» «Ми не кажемо, що кращі», – знизав Пончик плечима. «Ну й не дражніть його, коли самі не кращі», – встряла в розмову Киценька. «Інші на вашому місці давно допомогли б йому виправитись». Пончикові й Сиропчикові стало соромно, і вони перестали дражнити Незнайка. Ластівонька підійшла до нього і сказала: «Бідненький, ви плакали, вас дражнили. Малюки такі недобрі, але ми не дамо вас кривдити, ми не дозволимо дражнити вас». Вона відійшла вбік і зашепотіла малючкам: «З ним треба поводитись лагідніше. Він провинився і за це покараний, але тепер покаявся і поводитиметься чемно». «Звичайно», – підхопила Киценька, – «а дражнити – це погано. Він озлиться і стане ще гірший. А коли його пожаліти, то він дужче відчує свою провину і швидше виправиться». Малючки обступили Незнайка і стали жаліти його. Незнайко сказав: «Раніше я не хотів водитися з малючками і думав, що малюки кращі. А тепер я бачу, що малюки зовсім не кращі. Малюки тільки те й робили, що дражнились, а малючки заступилися за мене. Тепер завжди з малючками дружитиму». Розділ 29. На балу. Тут заграла музика, і всі пустились у танок. Поспішайко кружляв з чорнявою галочкою, Знайко танцював із Сніжинкою, Бурчун із Ластівонькою. І хто б міг подумати, лікар Пілюлька танцював з Медуницею. Так-так, Медуниця теж прийшла на бал. Замість білого халата, в якому всі звикли бачити її, вона вбрала красиве плаття в квіточки і зовсім не була схожа на ту строгу Медуницю, яка так владно порядкувала в себе в лікарні. Вона кружляла, поклавши руку на плече Пілюльці, і, всміхаючись, казала йому: «Зізнайтеся все-таки, що наш метод лікування кращий за ваш. Різні садна, рани, подряпини, синці, черяки і навіть нариви треба змащувати медом. Мед – дуже добра дезінфекційна речовина і запобігає нагниванню». «Не можу з вами погодитися», – заперечував Пілюлька. «Всі рани, подряпини, синці треба змащувати йодом. Йод – теж дуже добра дезінфекційна речовина і теж запобігає нагниванню». «Але згодьтеся, все-таки, що ваш йод обпікає шкіру, тим часом як лікування медом проходить зовсім без болю».
Можу погодитися, що лікувати медом слід тільки малючок. Але для малюків ваш метод зовсім не годиться. Чому це? – здивувалася медуниця. Та ви ж самі сказали, що лікування проходить без болю. Вам неодмінно треба, щоб було боляче? Неодмінно, – відповів пілюлька. Якщо малюк полізе через паркан і подряпає ногу, то подряпану треба припекти йодом. Хай він запам'ятає, що перелазити через паркан небезпечно, і вдруге не лізе через паркан. І після того він полізе не через паркан, а видереться на дах, упаде і розіб'є собі голову, сказала медуниця. Тоді ми намастимо йому голову йодом, і він запам'ятає, що лазити на дах теж небезпечно. Йод має дуже велике виховне значення. Лікар повинен думати не про виховання хворого, а про полегшення його страждань, відповіла медуниця. А своїм йодом ви тільки посилюєте страждання. Лікар про все повинен думати, сказав пілюлька. Звичайно, коли ви лікуєте малючок, то можете взагалі ні про що не думати. Але коли ви лікуєте малюків... Поговоримо краще про щось інше, перебила його медуниця. З вами просто неможливо танцювати. Ні, це з вами неможливо танцювати. Ви зовсім нечемний. Так, я нечемний, коли в моїй присутності висловлюють такі неоцькі погляди. Це ви висловлюєте неоцькі погляди. Ви не лікар, а нещасненький лікарчук. А ви, ви! Від образи лікар-пілюлька не міг слова промовити. Він зупинився серед танцювального майданчика і мовчки плямкав ротом, неначе риба витягнута з води. На нього почали налітати пари танцюристів. Медуницю зовсім заштовхали, вона смикнула його за рукав. «Ну, танцюйте, чого ж ви стали? Ми всім заважаємо!» Пілюлька нехотячи махнув рукою, і вони нехотячи почали танцювати. Спочатку танцювали мовчки, потім знову почали сперечатися про методи лікування. Пончик танцював з Кубушкою, між ними відбувалася зовсім інша розмова. «Ви любите цукерки?» – питав Пончик. «Дуже», – відповіла Кубушка. «А ви?» «Я також, але найдужче я люблю тістечка». «А я більше за все люблю морозиво». Гвинтик танцював з Білочкою. «Я мрію навчитись керувати автомобілем», – говорила Білочка. «У нас деякі малючки навчилися, то і я зможу, правда?» «Це дуже просто», – відповів Гвинтик. «Спочатку треба натиснути на педаль щеплення, а потім дати газ». Незнайко танцював синьочкою, однак це тільки так говориться, що Незнайко танцював. А насправді танцювала сама синьочка, а Незнайко стрибав, як цап, наступаючи синьочці на ноги і штовхаючи інших. Нарешті синьочка сказала, «Давайте краще посидимо». Вони сіли на лавочку. «А знаєте, – сказав Незнайко, – я ж зовсім не вмію танцювати». «От і добре, що ви самі зізналися», – відповіла синьочка. «Інший на вашому місці набрехав би 3 мішки вовни, сказав би, він тому погано танцює, що в нього ноги й руки болять, а ви чесно визнали, що не вмієте. І я бачу, з вами можна дружити». «Звичайно, можна», – погодився Незнайко. «Я люблю дружити з малюками», – сказала синьочка. «Я не люблю малючок за те, що вони дуже носяться своєю красою і крутяться перед дзеркалом». «Серед малюків теж такі є, що люблять дивитися у дзеркало», – відповів Незнайко. «Але ж ви не такий, Незнайко. Правда не такий?» «Ні, я не такий», – відповів Незнайко. І збрехав. Насправді частенько, коли ніхто не бачив, він крутився перед дзеркалом і думав про свою красу. А втім, це робили всі малюки. «Я дуже рада, що ви не такий», – відповіла синьочка. «Ми будемо з вами дружити. В мене є цікава пропозиція. Давайте будемо листуватися. Спочатку ви напишете мені листа, а потім я вам». «От тобі й маєш», – подумав Незнайко. Він умів писати тільки друкованими літерами і дуже соромився показувати свою неосвіченість. «Навіщо писати?» розгублено буркнув він. «Живемо ми недалечко, можна і так поговорити». «Ой, який ви нудний, Незнайку! Ви нічого не хочете для мене зробити. Це ж так цікаво, листа отримати».
«Ну, гаразд», – згодився Незнайко. «Я напишу вам листа». Почало темніти. Навкруги спалахнули сотні різнокольорових ліхтариків. Вони сяяли і на деревах, і на ядках, а подекуди були сховані в траві під деревами, і тому здавалося, що трава сама випромінює якесь чарівне світло. Нижня частина альтанки, над якою розмістився оркестр, була запнута красивою блакитною завісою. Несподівано завіса піднялась, і всі побачили сцену. На сцену вийшла поетеса Квітонька і голосно закричала: «Тихо, тихо! Зараз буде концерт! Увага!» Всі сіли на лавочки і приготувались слухати концерт. «Увага!» – кричала далі Квітонька. «Першою виступаю я. Я прочитаю вам свій новий вірш про дружбу». Малюки і малючки гучно заплескали в долоні. Як тільки оплески стихли, гусля махнув своєю диригентською паличкою, оркестр заграв, і Квітонька почала читати під музику свій новий вірш про дружбу. Цей вірш, як і всі вірші поетеси, був дуже хороший і закінчувався словами: «Треба всім нам подружити, дружбу треба зміцнювати». Після читання, яке всім дуже сподобалось, виступав танцювальний ансамбль. 12 малючок, одягнутих у красиві барвисті плаття зі стрічками, виконували різні танці, серед яких найкращим був танок «Ріпка». Глядачі довго аплодували і кричали «Браво!» до тих пір, поки «Ріпку» не повторили ще двічі. Після ансамблю танцю виступав хор малюків з міста Зміївки. Хор проспівав кілька пісень. Не встигли хористи зійти зі сцени, як гусля, залишивши оркестр, спустився з другого поверху по ступу вниз, виліз на сцену і закричав: «Сюди, братці, сюди!» Знайко, Поспішайко, лікар Пілюлька і інші приятелі Знайка вилізли на сцену. «Увага!» – закричав гусля. «А тепер виступить хор малюків з Квіткового міста!» Він заграв на своїй флейті, і всі малюки затягнули пісню про коника, яку склав поет Квітик. «Сів коник на листочок, неначе огірочок, він зелененький був, він їв лише травичку, комашку ж невеличку, і муху не торкнув, та прискакала жаба, зажерлива нахаба, і з'їла стрибунця». Не думав, не гадав він, і зовсім не чекав він такого ось кінця, такого ось кінця. Ця пісня до того була сумна, що під кінець навіть самі співаки не витримали і гірко заплакали. Їм було жаль бідного коника, якого з'їла зажерлива жаба. Всі обливалися слізьми. «Такий хороший коник був», аж схлипнув Забудько. «Зовсім нікого не чіпав і з мухами дружив», сказав Поспішайко. «І за це його жаба з'їла», додав Гвинтик. Тільки Знайко не плакав і заспокоював товаришів. «Не плачте, братці, не з'їла жаба коника, це неправда, вона муху з'їла, слово честі, муху». «Однаково», хлипав Гвинтик, «мені й мухи жаль». «А навіщо мух жаліти? Вони тільки набридають усім та заразу розносять. От іще видумав за мухою плакати». «Я зовсім не за мухою плачу», – сказав Бурчун. «Просто пригадав, як ми цю пісеньку завжди співали вдома». Тут Незнайко так сильно заревів, що всі від подиву перестали плакати і почали його втішати. Всі питали, чого він так сильно плаче, але Незнайко тільки схлипував і нічого не відповідав. Нарешті він сказав, не перестаючи схлипувати: «Я за гуньком скучив». «Чого це?» – здивувалися всі. «Не скучав і раптом заскучав». «Угу», сердито відповів Незнайко. «Я тут, а Гунько вдома залишився».
«Ну і не пропаде без тебе твій Гунько», – сказав Поспішайко. «Ні, пропаде. Я знаю, що і він скучає за мною. Гунько – мій найкращий приятель, а я навіть не попрощався з ним, коли ми полетіли на повітряній кулі». «А чому ти не попрощався?» «Я посварився з ним і не захотів прощатися. Коли ми полетіли, він весь час дивився на мене і махав мені рукою, а я відвернувся і не хотів дивитися на нього. І я тоді був гордий, що лечу на повітряній кулі, а тепер мене мучить ця... як її?» «Совість?» – підказав лікар Пілюлька. «Еге, еге, совість, братці. Якби я попрощався, мені легше було б. Повернімось, братці, додому. Я помируюся з Гуньком і попрощаюсь». «Як ми повернемось, то треба вітатись, а не прощатись», – сказав Знайко. «Ну, однаково. Я спершу попрощаюсь, а потім привітаюсь. І все буде гаразд». «Доведеться, друзі, збиратися в дорогу», – сказав Гусля. «Незнайкові додому захотілось». «Так, братці, мені теж час додому», – сказав Пілюлька. «Може, там без мене хто-небудь захворів, а лікувати нікому». «Що ж, погуляли й досить», – відповів Знайко. «Колись треба і додому повертатись. Завтра вирушаємо в похід». Бал закінчився. Синьочка підійшла до Незнайка. «Ось ми і розлучаємося з вами», – сумно сказала вона. «Угу», – тихо відповів Незнайко. «Нам уже час додому». «Ви зовсім недовго пробули в нас». «Мені дуже хочеться побути ще, але й додому хочеться», – похнюпавшись, сказав Незнайко. Синьочка задумалась, а потім промовила. «Я розумію, вам пора додому. У вас вдома залишились друзі, вони, мабуть, непокояться за вас. Ви добре робите, що не забуваєте своїх друзів». Деякий час вони стояли мовчки. Незнайко хотів щось сказати, але в горлі в нього стало чомусь тісно, і слова не виходили зсередини. Він опустив очі, коперсав під бором землю і не наважувався глянути на синю очку. Незнайко боявся, що вона помітить у нього на очах сльози. Нарешті вони підняли голови, погляди їхні зустрілися. «Хочете, я пошию вам на дорогу торбинку?» – спитала вона. «Хочу». На другий день Знайко і його товариші вирушили в похід. Вирішено було йти пішки. Повітряна куля тріснула, і її важко було полагодити. До того ж не було попутного вітру. Попереду йшов Знайко з компасом у руках. За ним лікар Пілюлька, за Пілюлькою Гвинтик і Шпунтик, а за ними йшли інші малюки-коротульки. Незнайко йшов позаду всіх. У кожного за спиною була торбинка. Ці торбинки їм пошили малючки. В торбинках були пироги на дорогу, а також насіння різних квітів, фруктів і овочів, яких не було в квітковому місті. В сиропчика в кожній кишені лежало по кавуновому зернятку. Усі малючки вийшли проводжати малюків. Багато з них плакало. «Не плачте», – втішав їх Знайко. «Коли-небудь ми знову зробимо повітряну кулю і прилетимо до вас». «Прилітайте навесні, як зацвітуть яблуні», – казали малючки. «У нас дуже гарно навесні». Малючки зупинилися на околиці міста, а малюки попрямували доріжкою серед заростів трави і польових квітів. «Будьте здорові! До побачення!» – кричали малючки, махаючи руками. «До побачення!» – відповідали їм малюки. Синьочка мовчки махала рукою. Скоро малюки були вже далеченько, і голоси малючок ледь долинали до них. «Незнайку! Незнайку!» – закричала раптом синьочка. Незнайко оглянувся. «Лист, Незнайку, лист!» Незнайко кивнув головою і замахав капелюшком. «Він почув!» – зраділа синьочка. Скоро мандрівники перетворились на ледь помітні цятки, а потім і зовсім зникли за поворотом дороги. Малючки розійшлися по домівках. Усім було невесело. Розділ 30. Повернення.
Багато днів Знайко і його товариші пробиралися полями і лісами, і нарешті дісталися у рідні краї. Вони зупинилися на високому пагорбі, а попереду вже було видно квіткове місто в усій його красі. Літо йшло на спад, і на вулицях зацвіли найкрасивіші квіти. Білі хризантеми, червоні жоржини, різнобарвні айстри. В усіх дворах яскріли красиві, як метелики чорнобривці. Вогненні настурції плелися по загорожах, по стінах будинків і цвіли навіть на дахах. Вітерець доносив ніжні пахощі резиди й ромашки. На радощах Знайко і його товариші обнімалися і цілувалися. Незабаром вони вже йшли вулицями рідного міста. З усіх будинків повибігали мешканці і дивилися на наших мандрівників. Знайко і його друзі так засмагли за час мандрів, що спочатку їх ніхто не міг упізнати. Раптом хтось вигукнув: «Братці, та це ж Знайко, дивіться, он він іде попереду всіх!» Тут з усіх боків закричали: «А он і лікар Пілюлька, і мисливець Кулька, і Забудько, і Пончик!» Жителі міста раділи й кричали: «Ура!» А що діялося, коли Знайко і його товариші завернули на вулицю Дзвіночків? Тут у них були сусіди й добрі знайомі. Коротульки заповнили всю вулицю, малюки обнімали й цілували хоробрих мандрівників, а малючки засипали всю дорогу пелюстками з маргариток. Раптом десь узявся маленький собачка. Він гавкав і стрибав біля мисливця Кульки, лизав йому руки. «Братці, та це ж мій Булька!» – закричав мисливець Кулька. Сусіди розповідали, що через кілька днів після того, як коротульки полетіли на повітряній кулі, Булька повернувся додому. Тому всі думали, що Кулька і його товариші загинули, і ніхто не сподівався побачити їх знову живими. Кулька вхопив Бульку на руки і почав цілувати його. «Ой, ти мій вірний, хороший песику!» – говорив він. «Отже ти не загинув, а я так сумував за тобою!» Тут у кінці вулиці появилася нова група коротульок. Попереду всіх біг Квітик. «Вірш!» – кричали всі. «Зараз буде вірш!» Малючки голосно заплескали в долоні, а малюки десь узяли порожню бочку і поставили її серед вулиці догори дном. Хтось крикнув: «Вилазь, Квітику, на бочку і читай вірш!» Квітика підхопили під руки і допомогли йому вилізти на бочку. Квітик на хвилину замислився, покашляв трохи, потім простяг до Знайка та його товаришів руку і з натхненням прочитав вірш, якого склав тут же, стоячи на бочці. «Відважним літунам привіт мій полум'яний, полинули вони на кулі повітряній, а як спускалися з небес, то загубили кулю десь». «Ура!» – закричали з усіх боків коротульки. Квітика в одну мить стягли з бочки, малюки підхопили його на руки і понесли додому, а малючки бігли позаду і кидали йому пелюстки з маргариток. Завдяки цьому віршеві Квітик прославився так, наче він сам здійснив таку видатну подорож. Наші відважні мандрівники відчинили хвіртку і пішли до свого будиночка, в якому давно вже не було живої душі. Незнайко залишився на вулиці. Він сумно дивився услід малюкам, що розходилися по домівках, і все оглядався, немов шукав когось. На вулиці не було вже нікого. Всіх наче вітром здуло. Незнайко ще дужче засмутився. Але раптом він помітив на протилежному боці вулиці, в тіні паркана, маленьку постать, що стояла, роззявивши рота, і не зводила з нього широко розкритих очей. «Гуньку!» – вигукнув раптом Незнайко, впізнавши свого приятеля, і простяг уперед руки. Гунько крикнув від радості і кинувся до Незнайка, а Незнайко побіг йому назустріч. Друзі ледь не стукнулись лобами і зупинилися серед вулиці. Гунько з гордістю і любов'ю дивився на свого друга, що став знаменитим мандрівником. А Незнайко дивився на нього і винувато посміхався. Довго вони так стояли, розглядаючи один одного, і від хвилювання не могли промовити жодного слова. Потім вони міцно обнялися, і сльози закапали з їхніх очей. Оце так була зустріч!
Знаменита мандрівка Знайка і його товаришів на цьому закінчилась. Життя у квітковому місті потекло по-старому. Але ні, не можна сказати, щоб зовсім по-старому. З того часу, як наші відважні мандрівники повернулись додому, в місті тільки й розмов було, що про них. Усі жителі і малюки, і малючки приходили вечорами до будиночка Знайка і слухали розповіді про їхнє життя у зеленому місті. Пончик любив згадувати, якими смачними пирогами частували його малючки. А сиропчик хвалився, скільки він випив газованої води з сиропом. Знайко розповідав про водопровід, про фонтани, про чудовий міст, побудований малючками через річку, і про величезні кавуни, які вони вирощують. Сиропчик при цій розмові завжди діставав з кишені зернятка кавуна і говорив: «Хто б міг подумати, що з такого зернятка може вийти декілька бочок сиропу?» Якось Будько і Поспішайко найчастіше полюбляли розповідати про те, як вони з малючками збирали урожай. Гвинтик і Шпунтик розповідали про механізацію, про свого друга водія Бублика і про механіка-винахідника Шурупчика, в якого все на кнопках. А Кулька найчастіше згадував, як його лікували в лікарні, і який чудовий лікар-медуниця, котра вилікувала йому вивихнуту ногу так добре, що тепер він може не тільки ходити, але й бігати, і навіть стрибати. На доказ, що це справді так, Кулька стрибав на одній нозі, саме на тій нозі, що була вивихнута. Всі розповідали про свою дружбу з малючками. Навіть Мовчун, від якого рідко можна було почути хоч слово, сказав: «Слово честі, братці, я раніше навіть не думав, що з малючками можна так само добре дружити, як і з малюками». «Ти б уже краще мовчав», – відповів Незнайко. «Щось я не бачив, щоб ти з ким-небудь подружив». «А ти хіба подружив?» – запитали його малючки. «Я подружив із синьочкою», – гордо відповів Незнайко. «Так я тобі й повірила», – сказала Кнопочка. «Ти навіть із своїм другом Гуньком побився, тому що він дружить з малючками». «Нічого схожого, з Гуньком я вже помирився, і тепер сам завжди дружитиму з малючками». «А чому ти раніше не дружив?» – спитала Ромашка. «Раніше я був дуже дурний, я боявся, що мене дражнитимуть за те, що я воджу компанію з малючками». «Ти й тепер боятимешся», – відповіла Мушка. «Ні, тепер я навчений, хочеш, буду з тобою дружити, а як хто сміятиметься, то схопить від мене по лобі». «Дуже потрібно, щоб ти через мене бився», – відповіла Мушка. «Ну, я не буду битись, просто не звертатиму уваги на глузування». Незнайко подружився з Мушкою, і як побачить, бувало, що хтось кривдить малючок, неодмінно підійде і скаже: «Ти чого чіпляєшся до малючок? Гляди мені, щоб я цього більше не бачив. Кривдити малючок у нас не заведено». Малючки стали поважати його за це і говорили, що Незнайко зовсім непоганий коротулька. Інші малюки, певна річ, заздрили, що хвалять Незнайка, а не їх. І вони також стали захищати малючок. Більше ніхто не кривдив малючок у квітковому місті. А коли хто-небудь із малюків було розпустить свої кулаки, чи навіть скаже образливе слово, то його піднімали на сміх і казали, що він невихований неук, неотесаний пеньок, який не знає найпростіших правил пристойної поведінки. Ніхто після того не проганяв малючок, якщо вони гралися з малюками. Навпаки, їх охоче приймали у своє товариство. Незабаром Знайко задумав побудувати в квітковому місті водопровід і зробити кілька фонтанів для початку хоч би по одному на кожній вулиці. Крім того, він запропонував зробити міст через огіркову річку, щоб можна було ходити в ліс пішки. Малючки стали до роботи на рівні з малюками. Зранку до обіду всі дружно працювали на будівництві моста, водопроводу і фонтанів. Після обіду починалися ігри. Хто грав у футбол, хто у волейбол, а хто в схованку, а хто в квача. Тільки Незнайко рідко брав участь в іграх. «Мені тепер ніколи гратися», – казав він. «Читаю погано, пишу тільки друкованими літерами, а мені конче потрібно навчитись писати красиво. Це вже я сам знаю для чого».
Замість того, щоб іти грати в городки або в футбол, Незнайко сідав за стіл і брався до читання. Читав він щодня по сторінці, але й від цього, звичайно, була велика користь. Інколи він читав по дві сторінки – за сьогоднішній день і за завтрашній. Закінчивши з читання, він брав зошит і писав. Писав він уже не друкованими літерами, а писаними. Але спочатку вони виходили не дуже гарні. Попервах у його зошиті замість літер виходили якісь незграбні кривульки і кренделі. Але Незнайко дуже старався і поступово вивчився писати гарні літери – і великі, і малі. Значно гірше було діло з ляпками. Незнайко часто робив ляпки в зошиті, а як посадить ляпку, то одразу ж злизує її язиком. Від цього ляпки в нього виходили з довгими хвостами. Ці хвостаті ляпки Незнайко звав кометами. Такі комети були в нього майже на кожній сторінці. Але Незнайко не занепадав духом, бо добре знав, що наполегливість і праця допоможуть йому позбутись і комет. Кінець. Дякую, що слухали разом зі мною про пригоди Незнайка та його товаришів. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайк. Якщо ні, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок». Приєднуйтесь до сторінок «Світу казок» у Instagram, Facebook та Telegram. І скоро почуємось!